Шановні друзі, усім вітання із Харківської філармонії. Сьогодні ми підготували для вас черговий відеоконцерт органної музики. 18 листопада – особливий день для усієї філармонійної родини. Більше того, для усіх харківців. Адже 18 листопада ми святкуємо день народження органа Олександр Шуке. Саме в цей день, 7 років тому, харківці вперше почули його голос. Станіслав Калінін називає цей інструмент «наш малюк». Адже 7 років – це зовсім юний вік для такого величного інструменту. А ще поміж собою ми називаємо його «наш мужній воїн». Адже крайні майже 2 роки свого життя наш орган проявляє неабиякий спротив усім тим жахливим подіям, які відбуваються в Україні і в Харкові, зокрема. Адже Харків, як ви знаєте, це місто, яке постійно потерпає від ворожих обстрілів. І попри вибухи, попри відключення світла, попри низьку температуру в цій залі, наш орган продовжує звучати. І голос його сьогодні іще проникливіший, іще потужніший. Орган Олександр Шуке є найбільшим в Україні, найсучаснішим за своїм оснащенням і має дуже багато можливостей для того, щоб виконувати музику композиторів усіх музичних епох. Цікавим є той факт, що органна зала була побудована спеціально для цього органа, тобто вони були створені одне для одного. Наш орган було створено у Німеччині і щороку на день народження органа, на знак подяки до німецьких майстрів, ми граємо музику саме німецьких композиторів. На честь дня народження органа Олександр Шуке ми готуємо для вас нові цікаві програми. Слідкуйте за нашою сторінкою у соцмережі та на YouTube-каналі філармонії. Вірте і допомагайте силам оборони України і бережіть себе!